Сейчас, о. Доброе утро, жители Херсона и Украины. Мы собрались на тарифном майдане в центре Херсона. Сейчас мы находимся в Херсоне на тарифном майдане. Постоянно, ну не каждый четверг, но собираемся для того, чтобы обсудить наши планы. И также в счет тарифного майдана о наших тарифах, о наших вакцинациях, обо всей нашей жизни в Херсоне. Не понаслышке, а то, что нам хотят предоставить. И то, что мы имеем право иметь с этого всего, от законов, которые прописаны в украинской конституции. И вот начинается первое, что сделали уже после того, как приняли закон о том, чтобы не отключать людей в период, когда есть пандемия. Наше правительство решило сделать еще один шаг. Оно упростило эти требования и разрешило газовщикам и всем службам коммунальным отключать людей за неуплату, за то, что нет начислять пеню. Но они ничего не сказали о том, что где людям найти работу. В то время, когда при пандемии люди много потеряли работы, и теперь они не имеют ни возможности это оплатить. Вследствие того начали приходить и сообщения, и рассылаются бумаги о том, чтобы люди должны в течение 3 дней оплатить какие-то задолженности, невзирая на то, что при получении этих бумаг написано «вручить лично», они лично не вручаются, о том, что в этих бумагах не указаны ни фамилии, ни точные адреса, просто пришло и это листок воткнут в дверь, и о том, что вы должны это оплатить. Оплатить насчет этих вот оплат, они должны были сначала предоставить, есть ли договор, спросить, есть ли договор между человеком и компанией, которая поставляет. И как можно определить, чей газ поступает по трубе, если одна труба, я заключил, например, договор с Нафтогазом, а труба одна целая, а мне присылают газ не такого качества. Как я могу на кого подействовать и на кого написать жалобу и вызначить виновного, кто неправильно, некачественный поступает газ, который не горит, так как он насыщен еще кислородом и воздухом его гоняют, чтобы, опять же, поддержать давление в трубах. Не такое, как положено. У нас нет никакой отчетности, нет вообще ничего, что положено люди при подписании договоров должны получить вторую часть договора на руки, чтобы можно было предоставить в случае каких-то нюансов, а не просто заява для подключения, которая в электронном виде. Это так же самое можно написать на кого-то договор этот, прийти к нему и сказать, что ты мне должен 1 000 000, я его подписал в одностороннем порядке. Значит, ты мне должен оплатить, и меня не волнует, где ты его возьмешь, как и кто ты такой. Друг на друга народ начнет писать эти договора и заявы, и что это получится, до чего доведут нашу Украину. Кроме того, эти, так сказать, их требования нужно еще рассматривать с той стороны, что люди, которые имеют задолженности, у них на них будут накладывать арест, лишать их средств, пенсий. Есть люди, которые получают пособие для детей. Их тоже, опять же, лишат доступа до этих средств. Получается, что дети, инвалиды, все будут зависеть от этого газопостачания, энерго, ну и от всех коммунальных услуг. Так что теперь вот, чем дальше в лес, а тем более, тем наступают холода, и это очень больно ударит по людям, пока они еще тепло, они еще это не ощущают. Что потом будет со стариками, когда они целое лето экономят на том, чтобы на зиму сэкономить деньги? А если деньги сэкономлены при ценах 10-11 гривен, то обещают до 20-22, то к чему приведет наше дальнейшее? Будет вымирать весь народ? Ну, питание логично. Скажите мне, пожалуйста, все люди, которые сидят дома, ждут, пока кто-то до них скажет, сидят на диванах, греют жопы, мягко выражаясь, грубо говоря. И сколько же это будет продолжаться? Если вы будете дальше сидеть, то вам никто не придет. А вот даже возьмите, как к народу относится наша власть. Кто-то смотрит концерт за решетки, кто-то смотрит, сидя в первых рядах. Деньги взяты у народа.
Народ получается за решеткой. Так что, вся жизнь за решеткой. Сегодня было в интернете, в телеграм-канале было из московские, так сказать, новости. Они не касаются только России или Москвы. Они касаются всех людей, которые вакцинироваться будут. В Подмосковье уже строится концлагерь. Его сравнили площадь и фото с аэродинамики, сравнили с фотографиями Освенцима, Бухенвальда и всех остальных концлагерей. Это один к одному. Так що вас можна поздравити і нас, і всю всіх людей. Але це не жарти, це можна зайти на Google і перевірити. Це все є. Воно здається, що воно так. Люди не шутять. Є щось додати у вас, пані? Так, так. Спасибо. Да, вам дякую, пане Анатолію. Доброго дня всім, особливо херсонцям. Я не чула, що тут говорилося спочатку. Але я хочу таку зробити інформацію. Ми знаємо, офіційна інформація, я особисто чула від колишнього народного депутата, що у нас уже немає газопроводу. Наприклад, Вінницький газопровід, там залишилося 30% державного, Полтавського немає. У мене є запитання, скільки кому належить Херсонський газопровід? Тому що, відповідно до амортизації, у нас уже більша половина газотранспортної системи України вже не існує. Вона вся списана на амортизацію. Саме так. Вона вся вже проржавіла. Тому в мене питання, кому належить Херсонська газотранспортна система і які кошти бере облхерсонгаз, за яку саме частину? Мене цікавить тиск на кордоні, тиск в кожній області, біля будинку, тиск газу в житлових приміщеннях. Який тиск закладено в тариф? Цікавить, який тиск оплачує споживач побутових послуг. Краще не метри кубічні по калорійності, а в кіловат-годинах. В травні Верховна Рада списала олігархам майже на 100 тисяч мільярдів боргів газу. Олігархам списали. А з людей вимагають оплату з 90-х років. Тоді, коли Кучма, вважаючи, що заробітна плата була менше прожиткового мінімуму, до 1 січня 2001 року списав всі комунальні борги, всі, тим не менше, і водоканали, і гази, і електроенергія, і ТЕЦи, всі вимагають з 93-го, з 96-го іще одну оплату за послуги, які, в принципі, і не в повному обсязі надавалися. Тобто Верховна Рада знайшла майже мільярд доларів для того, щоб списати олігархам борги. Ми знаємо, що влітку, в червні місяці, в Європі ціни на газ були нижчі, ніж на Україні. На Україні вони почали підніматися. В Литві, наприклад, в червні місяці ціна газу була на 30% нижча. НАК «Нафтогаз» завинив державний бюджет майже 100 мільярдів податків. А нам піднімають податки, нам придумують податки, нам придумують платіжки за кожну трубу, за лічильник, за будинок, за квартиру. А те, що нам, у нас олігархи ухиляються від податків, цього держава не бачить. І НАК «Нафтогаз», до речі, приймає газ з офшорних компаній, тому що наші олігархи, які володіють газовими скважинами, газовими трубами, ці всі їхні компанії, українських олігархів, оформлені в офшорах. Вибачте, ну ми злочинці, громадяни України, які оплачують газ, вони просто підпадають під кримінальний кодекс. Особливо цікавить, хто отримує різницю
ціні українського газу. Нам подають український газ, якість, до речі, якого дуже жахлива. Якщо середня норма газу європейська до 3 кубів, то дуже складно використати 3 куба за місяць, тому що газ практично не горить, не підігріває. Тому український газ ми отримуємо, але платимо європейську ціну. Так цікавить, в чию кишеню іде різниця між українським і імпортним газом. І ще невідомо, звідки той імпортний газ іде. Чи він іде з Росії, чи він іде з України. І ще я хочу сказати, що до 2021 року, до минулий опалювальний сезон, тарифи на газ, на тепло, тарифи на тепло, вони не були європейські для ТЕЦів, для опалювальної системи. Але нам і Кабмін, і НКРЄ, нам всім розповідають, що у нас у всіх європейські тарифи, європейські ціни. Тільки всі мовчать про наші зарплати і про наші пенсії. Особисто я поцікавилася цими питаннями і звернулася з інформаційним запитом до Херсонгазу. Поцікавитися, з якої труби я отримую газ, чий газ я отримую, з чого складається тариф, що туди закладено, які норми. І я отримала ось таку відписку від Херсонгазу. Виявляється, Херсонгаз не знає, чий газ він подає, і це не його справа. Ця відписка, вона складається з переліку постанов. Потім сфотографуйте. Вона складається з переліку постанов НКРЄ і Кабміну. Тобто, Херсонгаз бере з нас кошти, немаленькі, але вони не знають, чий це газ і скільки він коштує. Вибачте мені, чи повинна я платити 11 кубів разом з розподіленням, 11 кубів, 11 гривень за куб? Чи повинна я платити, якщо навіть облгаз не знає, що отримають херсонські споживачі? Дякую. Дуже-дуже слушні питання. Є в кого може ще що додати, шановне панство? Бо те, що ми щойно почули, це ті проблеми, які вже давно вилізли. Давайте я так трошки, може, на себе камеру скерую. Ці проблеми, вони вже давно вилізли на поверхню. Ми просто зараз фактично документально все це, скажімо так, давайте я так зроблю, щоб всіх було видно, що ми знаходимося на центральній площі міста Херсона. Символічна площа, символічну назву має Площа Свободи. Нагадаю, що сьогодні у нас 26 серпня 2021 року. Я хочу вас всіх привітати. Рівно півтора роки назад ми вже повинні були загинути від смертельної хвороби, від якої нам заборонили ходити у парки, сквери, дихати свіжим повітрям. І ми повинні були вже померти. Правда? Пам'ятаєте? Тобто за все це ніхто досі не відповів. Не несе відповідальності. Саме так. Більше того, через дві доби, 28 серпня, нас чекає чергова річниця. Річниця прийняття Конституційним судом України 28 серпня 2020 року. Рішення Конституційного суду України про те, що введення карантинних обмежень визнані такими, що не відповідають Конституції України по багатьом статтям. Тобто, все те, що зараз відбувається, це називається розрив шаблона. Тобто ми маємо двоєвластя і всередині системи, яка лишилася після УРСР. Тобто є Конституційний суд, який каже, що є Конституція України. В Конституції України є дуже чудові статті, наприклад, стаття 8. Да, в Україні визнається діє принцип верховенства права. Конституція України має найвищу юридичну силу. Закони та інші нормативно-правові акти приймаються на основі Конституції і повинні відповідати ній. Норми Конституції України є нормами прямої дії і звернення до суду для захисту конституційних прав і свобод людини і громадянина безпосередньо на підставі Конституції гарантуються. Відповідно, що ми маємо? Конституційний суд
от без двох діб, рівно рік назад, прийняв рішення, і нас досі поліція, прокуратура, місцеві ради, ми зайти в міськраду не можемо, тому що в п'ятницю написали заяву про злочин, а зараз будемо дивитися, наскільки у нас незалежність на 30-му році, наскільки поліція незалежна від нас з вами. Нема. Фактично. Тобто всі ці проблеми, вони існують, слава Богу, ми на цій території, яка зветься Україна, ще можемо вільно говорити про Конституцію, про якийсь закон, але цей закон діє в межах Республіки Україна, та яка юридично оформлена з моменту прийняття Конституції. Тому що, нагадаю, в 91-му році зі складу Радянського Союзу вийшла Українська Радянська Соціалістична Республіка. І оцей совок досі нами керує. Тобто, я от на 30-му році, спілкуючись з патріотами, да, Конгрес українських націоналістів, іншими патріотами, вони кажуть, от ми незалежні. Так, ми незалежні. А від кого? А державні органи, які діють по УРСРівським стандартам, вони незалежні? Вони незалежні від нас, від жителів. Тому що республіка, це справа нас з вами приймати спільне рішення. Скажіть, будь ласка, коли ви останній раз впливали на прийняття рішення хоча б на місцевому рівні? Депутатів районних рад, депутатів міських рад, депутатів обласних рад. Коли ви впливали? Я вже не кажу про депутатів Верховної Ради. Вони діють за совок. Що таке совок? Совок, от тепер ми з вами бачимо, що таке совок. Совок – це я начальник, ти дурак. Оце є совкова система управління. Нагадаю, Польща в 1989 році, за рік до того, як в 90-му було проголошено Україною намір, скажімо так, вийти з складу РСФСР, вони повністю ліквідували державні інституції Польщі. І за три доби вони утворили нові інституції, державні інституції Республіки Польща. Чому? Тому що вони розуміють, якщо люди їх створили, то люди і мають право впливати на ці державні інституції. Скажіть, будь ласка, ви впливаєте зараз на Херсонську міську раду, районну раду, обласну раду, Верховну раду? В своєму населеному пункті ви впливаєте? А юридично вони посилають нас нафіг і кажуть, ребята, от документ, ми не вами створені, ми створені в ліпшому випадку ще Ради народних депутатів, там, якогось там скликання. Документів немає, є акт про реєстрацію 1997 року, але суб'єкта реєстрації немає. Тобто, постанова Кабінету міністрів, вони бумажку оформили, кажуть, ми самі собі господарі, хоча це місцеве самоврядування. Що таке місцеве самоврядування? Беремо стаття 140, 141, 142 Конституції України. От, місцевий розділ, 9, місцеве самоврядування. Стаття 140. Місцеве самоврядування є правом територіальної громади, роз'яснення, жителів села чи добровільно об'єднання сільську, міську, далі там громад. Тобто, скажіть, будь ласка, постанова Кабінету міністрів, на підставі якої видали державний акт реєстрації документів, який ми з вами надали місяць назад, інформаційний запис з колегами, отримали відповідь. Постанова Кабінету міністрів є суб'єктом місцевого самоврядування? А яке вони відношення мають до місцевого самоврядування? А тепер давайте спробуємо зайти в міську раду, як ми це зробили в п'ятницю по питанню підняття ціни на комунальні послуги. Я вас інформую, що в багатьох європейських країнах було зроблено, і, до речі, успішний досвід. В Кривому Розі це не дуже успішний, кажуть, да, що там теж, до речі, безкоштовний комунальний транспорт. Всі послуги, в тому числі внутрішні перевезення комунальним транспортом, є послугами. У нас в Херсоні з цього зробили бізнес, сказали. 6 гривень за проїзд в маршрутки, ну, замало, давайте 8. Розумієте, обґрунтування немає, було б обґрунтування, ми б якось говорили. А так просто адміністративно спустили, як ми можемо впливати на це? Не можемо. Але ми зараз говоримо в загальному ключі. Ми не можемо зайти в будівлю, яка нам належить. А давайте подивимось. Стаття 142. Матеріальною і фінансовою основою місцевого самоврядування є рухоме, нерухоме майно, доходи місцевих бюджетів, інші кошти, земля, природні ресурси, що є у власності територіальних громад, сел, селищ, міст, районів і так далі. Ви можете впливати на частку свого майна, якою розпоряджаються ті, хто себе називають місцевим самоврядуванням? Тобто ми маємо зараз унікальну ситуацію, коли ми маємо основний закон, який прийнятий в 1996 році, і совкову систему управління, яка нам лишилася в спадок від української радянської системи, і де ми, ну, живемо, в принципі, я начальник, ти дурак.
І ті люди, які купили собі вибори, тому що нелегітимність існуючої місцевої влади, так як і центральної, це коли на вибори приходить 10% жителів. Вони кажуть, та що нам туди йти, ми не маємо важелів впливу на ці вибори, все одно куплять. Приходять ті, хто кого купили, і ми кланяємось. Але ж ми-то зрозуміємо, що ми вже маємо можливість через стаття 8 Конституції України, через норми прямої дії, діяти інакше, і ми це реалізували. В Херсоні утворено ради територіальних громад в кожних з трьох районів. А четвертий район через коліно, не питаючи жителів навколишніх сіл, просто загнали в табір. От розказували приклад по поводу того, що навколо Москви там щось будується, то розберемося, що в Україні робиться. Навколишні села ніхто не запитував жителів. Їх просто зробили окремий четвертий район і до Херсона долучили. Ви що, цього не знаєте? І ви будете жалітися, що у вас там десь на окраїні щось там проблема довідку, як автобусами їздили з села Садове, і кажуть, у нас була сільська рада, нам навіть старосту не дали. Нащо вам староста, якщо там є землі, і міська рада буде дерибанити ці землі? Про що ви говорите? Але давайте перейдемо до глобальних питань. Сьогоднішнє наше зібрання саме з питання підготовки до всесвітньої акції протидії коронабесію. Тобто у нас на порозі зрив навчального сезону. Жартома тут кажуть, що, ну, скажімо так, то, що діти вдома, це хорошо, але якщо діти дебіли, то це не дуже хорошо. А чому з наших дітей роблять дебілів? Тому що у мене є особистий приклад, коли батьки йдуть ругатися в школу, кажуть, сусідня школа працює постійно, дітей не виганяють на онлайн. А в цій школі дитина має в тиждень 2 години навчання онлайн. Дитина буде розумна, коли її за цілий тиждень і 2 години навчання онлайн проводять? По-перше, по-друге, ми виходимо за нерівність умов. А нерівність умов полягає в тому, що беремо ту саму вакцину. Опять-таки, вакцина є справою добровільною. Законодавча база прописана після завершення Другої світової війни. Нюрнберзький кодекс. Без згоди пацієнта досліди робити не можна. Брехня перша. Це не вакцина, це дослідницький препарат. Це не є вакцина. Питання друге. Примусовості. З якого дідька мій начальник мені щось вимагає, що робити з моїм здоров'ям? Він зобов'язаний забезпечити, щоб моє здоров'я не постраждало на роботі, яку я виконую за його вказівкою. Примушують? Погрожують звільненням з роботи? Доповідаю, що уже починаються створюватись об'єднання людей по протидії примусу цій совковій, саме совковій системі управління. У нас на території України йде війна систем управління. У нас іде республіканська система управління, де спільне рішення і відповідальність. І совкова система управління, де я начальник, ти дурак. Цей процес уже почався. Уже люди об'єднуються в групи і фізично забороняють виконувати злочинні дії. Відповідно, уже напрацьована робота нашими колегами, зокрема міста Дніпро і по всій Україні. Енергодар, Полони, Хмельницький, навіть в Херсоні утворено комунальне підприємство «Енергоресурс». Чому? Тому що ми беремо розділ 9 місцеве самоврядування. Знову таки, на наших з вами незнанні наших прав роблять бізнес. Чітко, зрозуміло сказано, що читаємо, щоб чітко все було, скажімо так, по місцевому самоврядуванню. Місцеве самоврядування є правом територіальної громади жителів села чи добровільно об'єднану сільську громаду жителів кількох селищ самостійно вирішувати питання місцевого значення. Перед цим я вам прочитав статтю 142 матеріальна фінансова основа місцевого самоврядування, 142. Тобто газ, вода, електрика повинні надаватися як послуга, тому що вони називаються, да, люди, ну ви ж думаєте, житлово-комунальна послуга. Вони повинні надаватися територіальною громадою як послуга. Чому ми з вами досі платимо гроші на офшорні компанії Херсонгазу, Обленерго або іншим компаніям? Тобто, у нас є закон, де все це повинно виконувати саме на рахунки територіальної громади, а нам зробили це бізнес, так само, як і з маршрутчиками. Тобто, питання до нас, ми взагалі адекватні люди, чому ми продовжуємо, більшість принаймні, я вже не плачу, більшість платить за свій власний природний ресурс невідомо кому. Якщо я знаю приклад, що в місті Дніпро людина організувала, сказала, приходить до прокуратури, до СБУ, каже, ребята, це ваші, СБУшникам принаймні, ваші обов'язки контролювати, куди уходять ці гроші. Чому ви цього не робите, ви прийшли мене пресувати.
І досі вже більше року заключаються договори з КП «Дніпроенерго», да, тобто називається здається. «Енергоресурс», да, «Дніпроенергоресурс». Увага! За забезпечення житлових приміщень газом, електрикою. Розумієте? Тобто, я маю випадки, коли інші так послухали, да, почитали якась ситуацію, кажуть, окей, ми не такі круті, ми не готові там сперечатися по поводу 60 копійок за кубічний метр газу, але ми взяли це в іншій громаді, взяли офіційний звіт Нафтогазу, сказали, закачали в українське газосховище, український газ за ціною 2,65-2,95. Вони утворили комунальне підприємство, сказали, йдіть в баню, ми будемо своїх жителів забезпечувати, але по ціні 2,65-2,95. Хоча б так. Хоча реально ми навіть і взагалі за газ не повинні платити. В принципі, за своє ми не повинні платити, ми повинні платити тільки за послуги видобучі і забезпечення. Всі ці речі, вони вже вирішені юридично. Питання до вас, хто мене зараз дивиться. Якщо ви такі розумні лохи, ви платите далі. Якщо ви хочете розібратися в цьому питанні, звертайтеся, ми вже готові надавати повний пакет юридичних документів і брати на себе, вже взяли на себе зобов'язання по забезпеченню юридичного. А фізичне забезпечення залежить від вас, тому що наша задача зараз так само, як це було в Запорізькій області, да, тобто місто Оріхів, де люди зібралися і фізично сказали, конституція є, закон є, ми фізично будемо це виконувати. Тобто, підготовлені всі документальні речі для того, щоб через норми прямої дії, через утворені спільним чином, через протокол, згідно Конституції України, бо ми з вами зараз на центральній площі, ми не по куточкам ховаємось, всі ці речі вже давно легальні, легалізовані, і ми не сидимо, як нам дуже наші доброжелателі скажуть, от ви вас колись там і ще там, кудись там посадять по СБУ. Я ось отут, 8-й рік війни. Я в центральній площі міста Херсона, я всі ці речі вже пройшов особисто. Питання, кого куди посадили, що ви лапшу людям на вуха вішаєте. А от до тих, хто зараз тонуть, як захистити пенсіонерів, які мають пенсійне соціальне забезпечення, а з ними кажуть, ребята, це ваш дохід. Ви що, з глузду з'їхали? У пенсійного соціального забезпечення, як ви можете його обраховувати як дохід? Ми вже що, своїм словам не віримо? Ми не бачимо розуміння тих слів, які написані в законі? Тобто ми досі повинні з голови вичавлювати саме совкову систему управління. І я стверджую, що на території України іде війна з систем управління. Люди в своїх головах досі не можуть зрозуміти, чи ми живемо за Конституцією, як республіка, як спільна справа, чи ми живемо в совковій системі, де я начальник, ти дурак, оце і є совок. Питання до нас. Чи готові ми від усвідомлення перейти до дії? Досвід наших колег по всій території України говорить, що вже більше ніж у 56 громадах люди полистали оцю книжечку. Да? Бачите, тут основний закон вже бояться писати, це переведення 2020 року. Вони полистали і кажуть, ребята, ну те, що відбувається, не зовсім відповідає, давайте зробимо. Як, такі були розумні, як я, пішли в поліцію, потім в прокуратуру, потім в суд, потім ще раз в суд, потім ще раз по колу. А потім кажуть, ні, є стаття 8 Конституції України, і вона пише, в Україні визнається діє принцип верховенства права, і норми Конституції України є нормами прямої дії. А тепер задача їх доказувати, що ми зробили щось неправильно. І саме ця логіка є логіка психології переможців. Саме з цієї логіки ми з вами розуміємо, що обмеження коронавірусу для підприємців, для примусу вакцинування є поза законом. Да, ці люди за гроші кажуть, а купіть масочку, а вийдіть на вулицю. А ми їх так само, вийдіть самі на вулицю. Ви маєте обов'язок виконувати Конституцію. І саме з цієї позиції ми далі, скажімо так, проводимо всі наші дії, тому що у нас варіантів немає. Але подивіться, скільки нас тут. Да? Тобто, я розумію дві речі. Перша річ. Можливо, хтось сюди до нас не приходить з такої думки, каже, що, ну а що це зміни, що ви сюди прийдете? А скажіть, будь ласка, а французи, а Латвія, Литва, Естонія, протести, а італійці, канадійці, от я знаю, закручували гайки в Австралії, по всьому інтернету гуляє. Сполучені Штати взагалі красавці, вони заявили цілий штат, Техас вільний від обмежень, взагалі. Вони що, дурні люди?
Тобто вони вийшли, показали і вони отримали конкретний результат. Тому я вас закликаю 18 вересня підтримати всеукраїнську, кажу, вибачаюсь, всесвітню акцію, яка буде на території України так само підтримуватись, прийти і заявити, і наступним кроком буде пряма дія виконання всіх цих речей. А ми з вами пропонуємо вам, кожному, який такий розумний, який дивиться цей етер, який ми для вас робимо, взяти Конституцію України і зробити хоча б ті кроки, які ми вже напрацювали. Крок перший. Боїтеся за себе, за свою роботу? Напишіть юридично, вже є зразки. Підтвердіть у свого керівництва, а ви нам дійсно письмово будете примушувати вакцинуватися? Вони не будуть примушувати вас юридично, бо це кримінальна відповідальність. Якщо вам змушують одягнути маску, Конституція в руки, заява про злочин, вони є співучасниками злочину. І це є рішення Конституційного суду. Післязавтра буде вже рік, як воно набрало законної сили. Тобто, у нас є по питанню грошей. Да? Тобто, я знаю жіночку, яка 20 років не платить ні за що. Вона заповнила декларацію за книжкою Ольги Яремки «Обкрадена Україна». Визнала через суди борг, перед нею визнали борг більше 30 тисяч чимось мільйонів гривень, майже 40. І вона каже, ребята, ви мені видаєте платіжку? Окей, я навіть сперечатися не буду. Ви мені повинні там суму біля 40 мільйонів. Робіть взаємозалік. Все. Тобто декларацію заповнити взагалі проблем немає. Ми допомагаємо оформити декларацію, розіслати по 6 установам. По 5 установам, 6 копія собі лишається. Нацбанк, податкова, інші. Тобто все це ми робимо. І у нас напрацювання є, будь ласка. Заморожені гроші, коли людина може отримати, нічого не платить. Цю декларацію ви можете, а знову таки, заморожування грошей – це наступний крок. Це позбавлення обігових коштів. Те, що взагалі на вуха не натягується, тобто я особисто, на жаль, маю факти звернення жіночок, які кажуть, ми пенсіонери, що робити, у нас заблокували, картку заблокували. Тобто ми переходимо до фази протидії систем уже з позиції терору. Тобто проти нас уже, фактично зараз буде, не буде, а вже почався, впроваджуватися грошовий терор, тобто нам забороняють використовувати наші кошти, просто блокують картки, а ми потім змушені бігати по судах і доказувати, що це незаконно. Що це тероризм? Якщо ми це проковтнемо, то чого будуть ваші, варті наші зусилля подальші? Тому до всіх вас звернення, заповнюйте декларацію за книгою Ольги Яремки «Обкрадена Україна». Пишіть примус ваших керівництва, які вимагають примусові там щеплення або під страхом звільнення якісь інші дії, юридично фіксуйте. Гуртуйтеся між собою, звертайтеся до нас, ми готові всі ці процеси підтримувати. Стосовно онлайн-навчання, ми на порозі величезної події, коли вже закриваються школи, тому що хочуть подерибанити гроші, які звільняються від обслуговування цих шкіл, а додатково хочуть дебілізувати наших дітей. Ну якщо ми і це проковтнемо, то грош нам ціна. У кого є ще питання, які ви готові сказати, будь ласка, озвучите. Будемо переводити наше зібрання в конструктив, да? Тобто обговорити реальні кроки по підготовці всесвітньої акції. Також є плани сьогодні піти отуди, да? Це районний відділок поліції, і запитати, а наскільки поліція досі незалежна від нас з вами, від виконання кримінально-процесуального кодексу, да? Від внесення заяв про злочин черговий раз. Сьогодні ми це пропонуємо робити. Тож, шановне панство, є кому що ще додати, то говоріть. Якщо ні, то до наступних зустрічей ми працюємо, і якщо разом з вами ми будемо працювати ефективніше. Єднаємося.